Леонідом, коротше, ви казали ось нещодавно, що у Януковича є серйозний компромат на нашу владу, якісь документи. Чи не це, може, гальмує процес справи по Януковичу? Давайте я уточню. Я казав, можливо, у Януковича. Це дуже серйозне уточнення. Аби я бачив ці документи, то я б сказав, я бачив документи, які можуть скомпрометувати нашу владу. Але знаючи, що багато з тих, хто зараз при владі, працювали безпосередньо з Віктором Федоровичем, ну як можна працювати з людиною при владі і у владі, і зовсім нічого не залишити після себе? З мого досвіду, це неможливо. Можна залишити або добре, або погане, а нічого не можна не залишити. Тому я думаю, що я не виключаю, що Янукович може скористатися, може придумати. Це також авантюризм дуже розвинений в таких випадках. І захисні сили піднімуться і будуть компрометувати людей невинних ні в чому. Але є небезпека.